Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. У студії працює Ірина Лаговська. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На Рівненщині невідомі в масках пограбували готельний комплекс і побили мешканців. Близько 10 невідомих осіб зі зброєю увірвалися в готельно-ресторанний комплекс обабіч траси Київ-Чоп у селі Бранів Корецького району. Зловмисники зв'язали персонал та відвідувачів і заволоділи коштами. Із собою прихопили понад 50 тисяч гривень та винесли з магазину на другому поверсі майже 800 найменувань товарів. Залишивши потерпілих зв'язаними, невідомі зникли з місця події. Двох чоловіків-іноземців, що перебували в готелі із тілесними ушкодженнями, госпіталізували у лікарню. За фактом розбою слідчі розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні, повідомили у відділі комунікації управління Нацполіції у Рівненській області. Продовжуємо випуск. Пенсійна реформа в дії. Вже є перші незадоволені. Так, військові пенсіонери пікетують Пенсійний фонд України в Рівненській області, оскільки їм ще з минулого року не перерахували пенсії, а більшість доплат заледве сягає 200 гривень. Таким чином, обіцяного осучаснення вони так і не дочекалися, а в Пенсійному фонді запевняють, коштів на доплати для колишніх військових немає. Подробиці далі. Богдан Шолудько – пенсіонер органів внутрішніх справ. Державній службі він віддав 25 років свого життя. Нині його пенсія складає 2,5 тисячі гривень. Хоча відповідно до обіцяного перерахунку пенсії військовим та правоохоронцям, вона мала бути більшою у 2,5 рази. Однак на доплату він чекає вже майже 2 роки. І відповідь завжди одна і та ж – грошей у державному бюджеті на це немає. Є рішення Європейського суду, є рішення Вищого суду адміністративного нашого про те, що відсутність бюджетного фінансування не має бути підставою невиплати коштів, які повинні бути. Це проблема влади. Таким чином, під стінами Пенсійного фонду України в Рівненській області зібралися понад 200 пенсіонерів з плакатами та гаслами, аби відстояти своє право на перерахунок. Ми вимагаємо забезпечити перерахунок та виплату перерахованих пенсій військовим пенсіонерам, деяким іншим особам всіх силових відомств України, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 30.08.2017 року, номер 704, від 1.01.2018 року, та виплату перерахованих пенсій пенсіонерам органів внутрішніх справ по постанові Кабінету міністрів від 11.11.2015 року, номер 988, з 1.01.2018 року. Однак ми знову чуємо одну і ту ж відповідь – кошти у державному бюджеті відсутні. Працівники ж Пенсійного фонду України в Рівненській області чекають вказівок і, відповідно, грошей зверху. Пенсійний фонд не є структурою, яка забезпечує сама себе фінансами. Ми не маємо можливості виплачувати пенсії, як в нашому ж законі зазначено, стаття 8 говорить, що виплати пенсій, компенсацій, підвищень, надбавок проводяться за рахунок коштів державного бюджету. Перерахунок пенсій – не єдине, що турбує військових пенсіонерів. Майже 60% з них, відповідно до нової пенсійної реформи, отримали лише по 200 гривень доплат. Переходиш, задають питання. Залежало від отримуваної заробітної плати і від страхового стажу. Скажіть, будь ласка, я зрозумів, що якщо ви не знаєте… заробітної плати. Підвищення були різні, да. Були підвищення і 1500, і 2000, але це залежить від заробітної плати. Підвищення і по 200 гривень, звичайно, є у кожної людини, воно індивідуальне, це підвищення. Неабияк обурило пенсіонерів і те, що максимальна сума доплати військовим при багаторічному стажі, вислузі та посаді – майже 11 тисяч гривень. Хоча, до слова, пан Борис, полковник із 35 роками стажу праці в органах, мав би претендувати на суму понад 20 тисяч гривень. Вона вам сказала, батько, що ваша дочка вам насчитала? Більше 10 тисяч вам дулю покажуть. І йдіть додому. Військові пенсіонери запевняють, вони боротьбу за чесно зароблене не припинять. І цей їхній пікет поки що носить мирний характер. Вікторія Бондар, Віктор Куцевич, випуск новин. Про переваги для міста від залучення мешканців до процесу прийняття рішень говорили сьогодні активісти та представники влади. Запросили також експертів зі Львова. Отже, як містяни можуть брати активну участь у створенні комфортного простору для життя, дивіться далі у сюжеті.
Як догодити усім? Досить часто у Рівному виникають дискусії, пов'язані з облаштуванням того чи іншого середовища у місті, кажуть активісти. Поки влада приймає рішення щось створити, реконструювати чи доповнити, ініціативна громада обурюється, а чому не запитали їх думку у важливих для міста рішеннях. Наприклад, повномасштабний ремонт на вулиці Шухевича. Сюди місцева влада спрямувала понад 20 мільйонів гривень зі скарбівні. Прогресом є те, що деяких порад урбаністів управлінці дослухалися, але в інтернет-мережі ми знайшли і критику, і зауваження від мешканців. Логічно було б зробити заїзд на Шухевича 2 навпроти арки, а той заїзд залишити тільки для Шухевича 14, щоб розгрузити той заїзд. Якщо вже взялись капітально щось ремонтувати, чому не внести план-схему на розсуд громаді? Можливо, і підкинули б мешканці деякі гарні ідеї. Аби рівняни знали, кому і куди озвучувати свої ідеї, активісти Ради реформи Рівного організували круглий стіл. Знаємо, що є така і в світі хороша практика, хороший досвід. І запросили львівських експертів, бо у Львові вони вже роками практикують учасницьке планування міських просторів, залучення громадян до прийняття важливих рішень в житті міста. Для консультації запросили представників Львівського комунального підприємства «Інститут просторового розвитку», які розповіли про свій досвід планування змін громадських просторів міста. Кажуть, перед тим, як створювати проєкт, обов'язково радяться з громадою у різних формах спілкування. Рівне у плані зворотньої комунікації не відстає, переконує місцева влада. У нас є громадський бюджет, в рамках якого виділено вже в цьому році 10 мільйонів, де громадськість могла написати проекти і успішно їх в подальшому реалізувати. В минулому році так само проводилося. В цьому році на День міста наші місцеві урбаністи безоплатно, використовуючи свій ресурс, власні зусилля і час, намалювали, як вони бачать заповнення громадського простору міста. Ну, відкрию таку таємницю. От буквально вчора мені дав доручення міський голова. Ми сформулювали перелік питань так само, проведемо соціологічне дослідження. Що ж мешканці Рівного хочуть побачити в першу чергу там. Публічні консультації – це те, що представники Ради реформи Рівного хочуть запровадити додатково. Є інструмент публічних консультацій, коли от таке рішення, коли воно ще на етапі ідеї, на етапі пропозиції, тобто передпроєктні, це рішення мало би бути проговорено з громадськістю, тобто і в широкому громадському колі, і в експертному колі, а вже на основі пропозицій, які внесені людьми, звичайними мешканцями, на основі пропозицій, які внесені експертами, вже тоді це рішення затверджується, вже тоді воно приймається, вже тоді там виділяються на нього кошти і голосується міською радою. Зробити відкритим і публічним чиновники хочуть також управління містобудування та архітектури. Там вже в наступному році планують створити інфохаб, аби основна інформація управління була доступна для рівнян. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. Внесення змін до обласного бюджету на 2017 рік, зміни до статутів та продовження терміну дії з директорами комунальних закладів. Отож, про що ще говорили обласні обранці на постійній комісії з економічних питань та комунальної власності? Дивіться далі у сюжеті. Про внесення змін до бюджету області на 2017 рік говорили на постійній комісії з економічних питань та комунальної власності. Винести на розгляд чергової сесії питання збільшення доходів та видатків відповідно обласного бюджету. Хочу проінформувати, що крім запропонованих змін, з якими, ну, надію, що члени комісії ознайомилися, ще нам надійшла в область відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 15 листопада додаткова стабілізаційна дотація, якраз, яка буде спрямована в сумі 44,3 мільйона гривень на фінансування в першу чергу заробітної плати, нарахувань на заробітну плату, комунальних послуг та енергоносіїв. Також обласні обранці на комісії розглядали питання щодо розробки та внесення на розгляд сесії обласної програми компенсації оплати за водопостачання і водовідведення жителям населених пунктів у зоні дії депресивної лінійки. Компенсація є, ну, діяла програма 30-кілометрова зона. По тій компенсації по воді, ну, зараз та постанова Кабміну не була реалізована. Там було багато заходів. Тобто я не знаю, чи це компетенція Енергоатома там, чи не Енергоатом. А стосовно, ну,
даної ситуації, то виключно це встановлення лічильників. І приватні власники мають ставити за власний рахунок. Це приватний сектор, там нема багатоквартирного житлового фонду. Ще ж на постійній комісії розглядали питання щодо продовження дій контракту з директором комунальних закладів області. Відтак, вже 1 грудня депутати обласної ради на черговій сесії вирішуватимуть, продовжувати чи ні договори з нинішніми очільниками підприємств. Юлія Ляшчук, Роман Шикунець, випуск новин. Робота піар-клубів бібліотек в умовах децентралізації. Саме під такою назвою відбувся тренінг бібліотекарів Рівненщини. У процесі реформи децентралізації бібліотеки нашого регіону стають інформаційними центрами, які прагнуть донести свіжу інформацію про децентралізацію місцевих громад області. Наскільки їм це вдається, розкажуть наші журналісти. Як покращити роботи бібліотек у нашому регіоні і що потрібно для того, аби вони стали більш ефективними, знає спікер тренінгу Тамара Козицька. Своїми напрацюваннями вона сьогодні ділилася з бібліотекарями об'єднаних територіальних громад Рівненщини. Саме сучасні бібліотеки зараз спроможні в своїх громадах зробити такі нові кроки для того, щоб доносити до населення такими простими словами про реформу децентралізації, розповідати про успіхи, якісь до здобутки, спілкуватися з людьми, вести роз'яснювальну роботу. Прес-клуби вони зможуть спілкуватися, вони навчаться, як організовувати роботу журналістами, щоб до найбільшої аудиторії донести цю інформацію. Бібліотекарі громад нині осучаснюють свою роботу, адже бібліотека стає з'єднуючою ланкою комунікацій для усіх сільських мешканців. Сьогодні бібліотека громади – це не лише книги, а й безліч цікавих та пізнавальних заходів, розповідають на тренінгу. Бібліотека на сьогоднішній день вона має мати комфортне приміщення, має бути література не така, що мається на увазі захаращена, 60-70-ті роки має на увазі, а новенька. Хай її буде не 20 тисяч фонду, а хай це буде 5-6, але вона буде нова, сучасна. Тобто, щоб мали можливість не тільки дітки користуватися, але і населення громади могло прийти в затишне приміщення з гарним ремонтом, де буде привітний бібліотекар, яких їх гарно обслужить, щоб вони могли скористатися інформаційними технологіями, тобто це і телефони, і планшети, і аудіокниги, і комп'ютери. В умовах проведення реформ бібліотекарі самі зацікавлені, аби їх почули. Відтак шукають різні шляхи розвитку та функціонування бібліотек у громадах. Тому й діляться досвідом зі своїми колегами на подібних тренінгах. Беремо участь у всіх можливих заходах, у всіх фестивалях, конкурсах, що проводяться в нашій громаді, щоб нас бачили. Доносимо до всіх жителів про всі послуги, які ми можемо надавати, які надаються в бібліотеці. В наших бібліотеках відкриваються нові клуби за інтересами, різні об'єднання, майстер-класи проводимо з дітьми. Тобто скрізь, де можна себе показати, нашу роботу, ми скрізь беремо участь. Під час тренінгу бібліотекарі вирішили створити власний медіаресурс для поширення інформації про переваги та проблеми децентралізації в області. Бібліотекарі також сподіваються, що з часом він почне співпрацювати з регіональними ЗМІ. Павло Невесенко, випуск новин. Футзал повертається до Костополя. Щоправда, лише на одну гру. В рамках другого туру аматорського чемпіонату області з футзалу у Костополі місцевий «Свиспан» прийняв команду «Рівнеобленерго». Цей вечір видався справжнім святом для вболівальників Костополя, адже усі ігри чемпіонату проходять у Рівному. Тому команда «Свиспан» на правах минулорічного чемпіона області серед аматорів попросила у асоціації футзалу провести цю гру у рідних стінах, аби подарувати своїм шанувальникам приємні емоції. Що з цього вийшло і як завершився матч, знає Павло Невесенко. 7-2. Минулорічний чемпіон області з футзалу «Свиспан» у рідних стінах не залишив жодних шансів «Рівнеобленерго». Хоча не все складалося так гладко для господарів, вони пропустили від рівнян гол уже на 5-й хвилині матчу. Потім зуміли відігратися за 3 хвилини, та все ж на 11-й хвилині після влучного удару Паршикова опинилися знову у ролі наздоганяючих. Проте шалена підтримка рідних трибун допомогла чемпіонам, і перший тайм вони змогли виграти з рахунком 3-2. Бо вони заскучили за хорошим футболом і футзалом в Костополі.
Ну, результат, в принципі, як мені здається, що був закономірний. По-перше, своє поле, свої вболівальники. Ну і у нас, якби це є така фраза, що сплав молодості і досвіду. У нас дійсно якраз підходять зараз такі роки, коли хлопці вже набрали пік своєї форми. Вони живуть в цьому залі, тому ну, результат перемоги, я думаю, що це закономірний результат. У другому таймі свисфан впіймав кураж та забив Рівне Обленерго 4 голи. На це рівняни не змогли відповісти бодай одним точним ударом. За свисфан відзначилися Скотський, Якимчук, Августинович та Українець. Вони нам зразу нав'язали боротьбу і показали, що буде гра досить важка. Якби ми, в принципі, до цього і готувалися, що нам легко не буде. Але якби, як є, так і є. Гравці «Свиспану» дуже задоволені, що цей матч їм вдалося зіграти саме у Костополі при своїх вболівальниках. Дуже хотілося запросити сюди команду, щоб вона приїхала, щоб показати, який в Костополі міні-футбол, що якби наші вболівальники також ходять, і дуже багато їх і приїжджають в Рівне. Наступний поєдинок у рамках аматорської футзальної ліги Рівненщини «Свиспан» проведе у Рівному цієї неділі, де зустрінеться з «Рівнегазом», а «Рівне Обленерго» поміряється силами з командою «Сантос». Павло Невесенко, випуск новин. Наразі у мене все. Затишного і приємного вечора вам з найріднішими бажає колектив «Сфера ТВ». Дякуємо за довіру. На все добре.